Слава Україні, товариство. Не зберігся той попередній ефір, там де я говорив про те, що очікує Україну найближчим часом. Не зберігся, мабуть, все ж таки настав час замінити мені мій телефон, вже трошки виходить з ладу. От я завжди грішив, що то якісь спецслужби чи то поганий зв'язок, а це все ж таки, мабуть, проблема з телефоном. Ну, менше з тим. Товариство, після того, як зараз дуже багато людей, які скористалися можливістю заїхати в державу. В Україну на Єврономерах і користуватися цими автомобілями розчарувалися в теперішній владі. А я все ж таки вважаю, що ті люди, які заїхали на єврономерах, це є представниками того нашого середнього класу, який намагається якось-якось тут хоча б вижити в нашій державі. Я думаю, що все ж таки в Україні ситуація повинна змінитися. Мій невеличкий прогноз, як вона зміниться? Я думаю, що активні протести почнуться зараз в місті Києві і по регіонах. В першу чергу, я думаю, що підніметься Закарпаття, підніметься Одеська область, Херсонщина, Запоріжжя. Я чомусь так більше думаю про ці регіони. Також думаю, що не буде стояти осторонь і Дніпро, тому що там є адекватні хлопці, які готові до супротиву. Я думаю, що спочатку будуть перекриватися траси, дороги, пікетуватися обладміністрації. Я думаю, наступного дня, ну це день перший. Наступного дня людей буде ще більше на протестах. Тому що я думаю, приклад Вірменії для нас він є дуже близький і дуже багато людей є прихильниками цього цієї ідеї в такий собі мирний вірменський спосіб змінити владу в нашій державі. Що буде далі відбуватися? День третій, приблизно, я думаю, так, поліція і правоохоронні структури все ж таки в левові своїй частці перейдуть на бік протестувальників, тому що влада буде намагатися в силовий спосіб деблокувати якісь можливі об'єкти, якісь траси. Ну, принаймні чинить таку спробу. <кхід> я думаю, що принаймні рядовий склад правоохоронних органів. Він відмовиться виконувати злочинний наказ цієї влади і відповідно займе бік народу, перейде на бік народу. Після того як це відбудеться хоча б десь в якомусь одному місті чи містечку чи області, це відбудеться і по всій Україні. Я думаю, що день третій буде вже величезний мегамітинг в Києві. І такі люди, до яких встигнуть добратися активісти, вони не встигнуть. Тікти, як Юра Луценка, як жінка третього тисячоліття, як Петро Порошенка, як Гройсман зі своїми міністрами, як депутати, такі, як, наприклад, Таня Чорновіл і так далі, вони будуть всі стояти в одну шеренгу на Хрещатику. І український народ вже буде приймати рішення і приймати, ну, скажімо так, вирішувати подальшу долю цих зрадників можновладців. Зараз трошечки відійду від свого прогнозу і скажу. Наступне товариство: насправді в тому, що ми так погано живемо і втрачаємо нашу державу, в першу чергу ми винні самі. Чому самі? Тому що ми обираємо владу і потім її не контролюємо. Влада знущається над нами, робить, що захоче, що завгодно. А ми замість того, щоб чинити активний супротив і контролювати владу, даючи її і притягаючи її до реальної відповідальності, вуличної відповідальності, ми просто обираємо шлях легший, їдемо в Європу, де вже все готово, де вже там місцевий народ, куди ми їдемо в державу, вже це колись зробив для самих себе. Товариство, після того, що Відбулося зараз минулого дня. Ну це коли це вчора здається голосування по євробляхам. Я думаю, що середній клас все ж таки усвідомить, що вимагати треба від влади не вузькі, якийсь свій інтерес там по доступному розмитненню автомобілів, а вимагати треба. Від влади першу чергу, все ж таки, зміни виборчої системи, вимагати гідної заробітної оплати військовослужбовцям і відповідних умов для їхньої роботи і їхнього матеріального забезпечення. Вимагати треба зменшення ціни на газ, тому що знову ж таки, бізнес середній клас. І навіть банальне опалення в квартирах те саме є, що у євробляхерів, що у звичайних людей, які можливо навіть і автомобілів не мають. Тому треба вимагати цілий комплекс від влади, і причому не просто вимоги говорити, а ставити ультиматум. Я думаю, що зараз україною піде, підуть все ж таки такі об'єднавчі рухи, і незабаром нам варто очікувати таке, знаєте, потужне зрушення всіх українців з вимогою кращого життя до самих себе і до влади. Після того, як український народ, я так підозрюю, мабуть, все ж таки прийме рішення стратити негайно на Хрещатику оці всіх покидьків, яких потім попритягають з різних міст України. Я думаю, що там Порошенка буде пробувати кудись вилетіти десь. Я думаю, аеропорт перекриють. Гройсман теж почне десь тікати через кордон ДНР, ЛНР. Луценка десь там через Одесу буде домовлятися зі своїми, щоб пробратися, кудись втікти. Я думаю, їх всіх за ухо повитягають, тому що все буде перекрите на той час: і аеропорти, і вокзали, і кордони. І після страти теперішньої влади, я думаю, що народ прийме таке рішення. Я підкреслюю, що я до цього не закликаю, але я так думаю, що воно так відбудеться. Влада наступна вже буде вести Україну вперед до розвитку. Чому? Влада наступна це буде робити, тому що в неї вибору не буде, тому що вона вже буде розуміти, що український народ здатен до самоорганізації і здатен до того, щоб просто банально розстрілювати всіх тих, хто зраджує інтереси українців і турбується лише тільки про власні. Буде чіткий приклад. До речі, цим цією, ну скажімо так цим прогнозом, чи цими подіями, чи цими речами вже скористався один європейський народ свого часу, коли розвалювався Радянський Союз, і банально один президент разом зі своєю дружиною просто вийшли в одну подворотню, звідки їх просто вже потім винесли. Я думаю, що так станеться і з нашою теперішньою владою, тому що люди налаштовані рішучі, і це стосується абсолютно всіх. Починаючи від бабусь під під'їздами і завершуючими хлопцями, які перебувають на фронті, і завершу. Навіть звичайно банальними мінтами, які зараз сидять по райвідділках і вимушені з кожної своєї зарплати з премії віддавати мзду своєму керівництву. Допекло дістало всіх. І нарешті я вважаю, той детонатор для українського суспільства відбувся. І, до речі, по скриптам хочу сказати, те, що я зараз говорю, я дійсно в це вірю. Я в цьому не сумніваюся. Я думаю, що в цьому українському зрушенні візьмуть участь всі: і політичні партії, які не забояться націоналістичного толку, і громадські активісти поодинокі, і всі, всі, всі. І потім ми, до речі, задамо окремі питання ще тим, Хто водив нас, так би мовити, за носа і робив з нас дурників, Такі, як Єгор Соболєв, який проголосував вчора ганебно за законопроект Южаніна по євробляхам, і фактично унеможливив законний спосіб везення цих автомобілів для розвитку середнього класу у нас в державі. І до речі, для майбутньої влади я виступаю вже з ініціативою, кожен атовець. Кожен хлопець, який або дівчина воювали на сході України, я не маю на увазі зараз прокурорів, які поробили свої посвідчення. Я маю на увазі дійсно ті, хто воював, має право раз, повинен мати право раз на три роки ввести автомобіль легковий для потреб своїх і своєї родини. Абсолютно безкоштовно. Тобто він там купує і сюди возить його без ніяких мит і без ніяких нюансів. І цим автомобілем має право користуватися тільки він або члени його родини. Батько, матір, сестра, брат, дружина, діти. Оце є справедливістю, це є турбота для військових, яку можна вже, скажімо так, запровадити вже сьогодні. Ну і звичайно, для того, щоб кожен отовець міг розвивати тут бізнес і ставати представником. Потужного майбутнього середнього класу кожен отовець має право вести ще й комерційний автомобіль, який буде мати право користуватися або він, або члени його родини, абсолютно без мит і без податків раз на три роки. Тому товариство насправді для влади є безліч можливостей для того, щоб розбудовувати нашу державу. Вона цим не користується. Тому наш з вами обов'язок притягнути цю владу до відповідальності. Підкреслюю, я прихильник законних рамок. Я не закликаю ні до вбивства, ні до насилля. Це просто мій є прогноз того, що буде відбуватися незабаром. Я особисто готовий приєднатися до будь-яких дій, які будуть зініційовані українським народом, тому що влада народна понад усе так записано в конституції. Український народ є джерелом влади. Наразі всім дякую. Прошу репостити. до боротьби і слава Україні.